Кабінет міністрів України пропонує створити службу фінансових розслідувань. Відповідний законопроект затверджений урядом і надісланий до Верховної Ради. Депутатів ще потрібно буде переконати у нагальній необхідності нової служби. Автори законопроекту переконують, нова структура об'єднає функції податкової міліції, підрозділів МВС та СБУ і дозволить зменшити прояви корупції у сфері обігу фінансів. Новий законопроект автори вирішили винести на публічне обговорення. Мовляв, тільки так можна буде почути думку людей, а за потреби внести зміни до документу. Селектор, який зібрав перший заступник Державної фіскальної служби Володимир Хоменко, став першою ластівкою публічного обговорення. Була названа приміром цифра 61 тисяча перевірок. Якщо взяти, то коли працювати бізнесу, коли займатися поточними питаннями? Той вилучив документи, той вилучив печатку, а той взагалі в режимі очікування, коли хтось прийде і буде щось пропонувати. Це реалії. Служба фінансових розслідувань не матиме роздутого штату, хоча й буде створюватися на базі податкової міліції, МВС і СБУ. Навпаки, у цих органах відбудуться скорочення. Сама служба, обіцяють, буде цивільним органом, окрім одного загону, який матиме право володіти зброєю. Але найголовніше, як обіцяють автори ідеї, у кілька разів зменшиться число перевірок, від яких потерпає бізнес. Експерти називають аж 80 органів, які можуть здійснювати перевірки. Тож це явище в Україні збирається ліквідувати. Бізнесмени нові служби фінансових розслідувань тільки радіють. Залишається функція оперативно-розшукової діяльності, функція досудового слідства. Якщо будуть задокументовані правопорушення на стадії ведення оперативно-розшукової діяльності, і це буде стосуватися оподаткування, значить буде направлений лист на відпрацювання цих питань в Державну фіскальну службу. Перший заступник голови Державної фіскальної служби України Володимир Хоменко розповів на селекторі всій країні, як буковинські податківці побороли контрабандистів спирту. Це був приклад того, як фіскальний орган зараз бореться із корупцією. Податкова міліція Буковини припинила контрабанду спирту з Молдови. Хоменко розповів, як контрабандисти тиснули на керівника головного управління Міндоходів, щоб той пристав на їх пропозиції і не заважав возити спирт із сусідньої країни. Але нічого не вийшло. Кадрове питання буде одне із перших під час створення служби фінансових розслідувань, щоб до керівництва нової структури у суспільства не виникало жодних запитань, відзначив Хоменко. Також при новій структурі діятиме громадська рада, яка буде впливати на посадові призначення. Мирослав Шевчук, Володимир Рибачок, Чернівці ТВ.